Галерея «Артсвіт» запрошує на проєкт «Місто без призначення». Кураторка Наталія Чечасова в своєму проєкті розмірковує над темою трансформації образу пострадянського індустріального міста. У роботах, представлених на виставці, молоді українські художники та художниці звертаються до естетики радянського міста з його панельками, парканами та монументами і показують їх занедбаний вигляд у сучасному міському просторі. Цей руйнаційний процес відображає стан нашого суспільства та міста, що частково починає змінюватися. В цьому контексті роботи молодих художників та художниць вступають в діалог із творами митців та мисткинь радянського покоління, що змалювали силу радянської ідеї та її індустріальної потужності, показуючи різницю між утопією та реальністю. В проєкті будуть представлені роботи молодих українських художників та художниць. Авторська фотовиставка Олексія Самойленка «Історія України. Камінь Половецького степу». «Історія України» – це широкомасштабний авторський фотопроєкт Олексія Самойленка, який за допомогою мистецтва фотографії розповідає про історію нашої країни. Основною метою проєкту є візуалізація тієї чи іншої історичної епохи. Загалом на виставці Олексія Самойленка представлено 21 фотороботу. До того ж, фотовиставка доповнена фондовими експонатами на нашого музею, які гармонійно доповнюють розповідь автора про історію половців. Авторська фотовиставка Олексія Самойленка «Камінь Половецького степу» чекає всіх шанувальників історії та фотографії до 31 травня 2018 року. У Дніпропетровському художньому музеї триває виставка «50 на 50» спільного проєкту сучасних митців, а колись – випускників Косівського інституту ужиткового і декоративного мистецтва, живописця Тараса Григорука і скульптора Віктора Проденчука. В результаті знайомства двох споріднених творчих душ виникла ідея виставки «50 на 50», що творить спільну візію українського постмодернізму. На виставці об'єми реальні та об'єми на площині поєднуються не лише в освоєному просторі, а й у новім для себе звучанні, синтезуючись в одній художній формі. Мова про спільний творчий експеримент Тараса та Віктора – живописну скульптуру або скульптурний живопис, як називають його самі митці. Загалом розпис скульптури є геть не новим прийомом вже не одне тисячоліття, але у випадку з нашими героями це не розпис пластики. Це радше накладання одне на одне двох самостійних творів мистецтва, злиття двох вимірів, двох світів. Виставка триватиме до 20 травня. Відвідати експозицію можна з 10 ранку до 17:30.